На сайті Мукачівської міської ради оприлюднено фінансові показники за 10 місяців 2017 року. Так, місцевих податків і зборів до бюджету міста мобілізовано 89 мільйонів 228 тисяч з гаком гривень. Проти відповідного періоду минулого року надходження збільшились на більше як 32 мільйони або на 57,8%. Знімальна група проїхалася мікрорайонами міста, аби запитати думку містян, чи правильно витрачають кошти платників податків. Почали з мікрорайону Росвигово. Почали дороги робити, строїтися. Слабо. Почали робити, недороблено. Тут почали робити. Багато чого не облаштовано. Я вважаю, що гроші просто відмиваються, розумієте? Бо справа в тому, що, дивіться, от дорогу зробили. Ви бачите, яка неякісна дорога. Тут вклалися великі кошти, і в той же час потім будуть знову вкладуватися, тому що дорога неякісна. Витрачається не так, як повинна витрачатися, не по призначенню. Навіть ці автобуси вводити, значить, треба було для кіоски, для продажу квитків, все відрегулювати, розумієте, все. Потім графік руху зробити нормальний. А то інтервали буває, що по 2-3 там автобуси в кінцеві, а тут чекаєш по 20-25 хвилин і немає ніякого автобуса. Біля магазину «Ідеал» на склі газетного кіоску оголошення – квитків не маємо. Ми не продавали квитки. Нам не давали продавати. В «Ідеалі» продають квитки. Ми написали, тому що питають, а де нам купити? В «Ідеалі». А це вулиця Виноградна, яку чиновники роками обіцяють зробити. Але недавно дорогу підсипали щебенем. Дорога, оця яка буквально дощ попаде, і воно все плаве. Уже на льду менше носить, як на цьому граві. Вони крупним підсипали на тому все. То вже роками обіцяють і водостоки, і то все, і без толку. Я навіть не знаю, чи від цієї вулиці є якийсь депутат. Був там далі, він був депутатом, може, і тепер депутат, не знаю. Но поки що, в общем, то лапша на ухо народу. А от жителі вулиці Зеленої ремонту дороги таки дочекалися. Щоправда, лише тієї частини, що біля Логодівського базарчика, як його називають у народі. Чого не скажеш про другу половину та перпендикулярні вулички, до прикладу, Кум'яцького чи Контратовича. Тут асфальту зроду і не було. Не у кращому стані вулиця Дорошенко, колишня Фурманова. Саме плохая дорога, це, мабуть, це. Я вам так скажу, я вже скільки років нельзя поміняти или хотя бы асфальт на него положить, потому что, ну, это даже ж не тот брусчатка, которая в центре, это просто средний век. К сожалению, даже не знаю. Справді, у мікрорайоні Доси люди охоче розповідають про благоустрій. Я вважаю, що не йде на благо народу. Мені кажеться, що все йде їм у карман. Навіть, ну, дітям не роблять, не ці. У дворі, щоб діти гралися, не пісочниці, не такої качелі, такої. У якихось районах зробили, ну тут бачу, що нічого. Ні, не відчуваю. Базар взагалі нема тут ринку. Люди стоять на дорожках. Ратуша вид загальний, вид нормальний, а там по світку. Не треба було стільки грошей виділяти. Так, пішла. Это уже с лета, вот этот бардак. Все здесь сносят вот это. Я здесь, вот Женя вот знает, я сколько могу, я так говорю, ребята, туда кидайте. Вот мусорки свободные, свободные мусорки, нет, все кидают туда. Наступна зупинка – мікрорайон Черемшина. Це найстаріший житловий масив міста. Что-то, конечно, сделано. Потому что идешь, допустим, темно. Я не про фонари, а про вот... То есть не было этого, вот этого ничего не было. Фонари, если есть хорошо, нет, только свет из окон. Мені дуже шкода, що в наш район не ходить жодної маршрутки нового типу, а тільки старі. От приїхали, дуже грязно. Ну, базарчик розігнали наш в районі, так що наші бабушки всі тепер торгують на одному місці. У мікрорайоні Паланок охочі говорити про благоустрій на камеру доволі мало. Я не даю, вибачаю. А от на питання про дороги – відповіді красномовні. І не дивно, адже, до прикладу, на вулиці Арделі у прямому сенсі не пройти, не проїхати. Плаваємо, на автомобілях плаваємо, на велосипедах плаваємо. Що вони говорять? Денег нет. От я розмовляв, я працюю на шиномонтажі, я розмовляв конкретно з дорожниками.
Почему вы не доделали? Вот они приехали делать колеса. Почему вы не доделали? Нету денег. Так а где они? Где тогда денег? А це дорога перед залізничним вокзалом, стан якої жахає не тільки місцевих жителів, а й гостей. Стидно і говорити, за що в городі щось робить, якась робота. Це б хотіло б побажати нашому мерові, щоб він почаще ходив по дорозі, по такій, щоб його машини ламали кожен день, його автобуси, які він має. Щоб він думав, задумався, щоб дороги були в нас краще, як хоча б чуть-чуть зарівняли до європейських доріг. Останнім уже у сутінках відвідали мікрорайон Підгоряни. На вода по годину. Старі труби, а є. Криші вроді своїми силами ремонтували. Ні, у нас тут на Закарпатській нема води постійно, по годинах. Міжквартальні проїзди на вулиці Верді викладають бруківкою. Щоправда, підрядники працюють тут вже понад півроку. А от вулицю Стару заасфальтували досить швидко. Вже й встигли поремонтувати. Кого? Я не знаю, кого депутат. Виявляється, більшість жителів мікрорайонів Мукачева не знають, хто представляє їх інтереси у міській раді. Відповідно, не знають і до кого звертатися з проблемами та з кого спитати. Проте мукачевські чиновники звітують. Мукачево кілька років поспіль – лідер серед міст області за найбільшими надходженнями до бюджету, основне джерело яких – податок на доходи з фізичних осіб. Його питома вага у надходженнях загального фонду місцевих бюджетів за січень-жовтень 2017 року становить 58,5%. Тому чиновникам варто пам'ятати, вони розпоряджаються коштами платників податків, тобто грошима містян, які мають право знати, на що вони йдуть, брати участь у виборі об'єктів фінансування та контролювати якість проведених за міські фінанси робіт.